Падіння одного з найбільших метеоритів на території України сталося у 1991 році за правління київського князя Всеволода Ярославича. Детально зараз вам розкажу з вами український історик Олександр Алфоров. Про це згадується в повісті рвиних літ». Цитую: усей же рік, коли Всеволод діяв лови на звірів за Вижгородом, і коли розкинули тенета, люди зняли крик. Упав превеликий змій із неба, і перелякалися всі люди, бо в цей час загула земля. Багато хто чув. І, хоча сам метеорит не знайшли, проте ми дізналися, що наші предки фіксували і називали метеоритами в джерелах зміями, що падали з неба. А це, до речі, зображення комети Галея, яка була вишита приблизно в той самий час, коли падав змій під Вижродом у 1070-х роках на гобелені з Байо.